До чергової частини Білгород-Дністровського відділу поліції надійшла інформація про те, що у приватному секторі міста стрілянина. На місце події прибула слідчо-оперативна група, керівництво головного управління національної поліції, бійці підрозділу спеціального призначення, перемовники, працівники ДСНС та прокуратури. Проте мирних перемовин не вийшло. Давайте нормально поговоримо, знайдемо компроміс. Ви ж зрослий чоловік, ви моряк. У вас дітей скільки? Вирішили брати будинок штурмом. У ході проведеної спецоперації правопорушника затримали. З місця події вилучили мисливську рушницю, револьвер, стріляні гільзи та пляшки з бензином. Мужчина не йшов на контакти з переговорщиками, продовжував производити стрільбу в сторону поліцейських. Було прийнято рішення о силовому штурмі. В результаті зловмисник задержан, заложники освобождені, ніхто із заложників не пострадав. Як виявилося, конфлікт розпочався через гроші, які, за словами затриманого, хотіла привласнити його донька. Тому що хотіли гроші у мене. Гроші хотіли. Показати вам долари, у мене там долари, показати, вони хотіли їх. Затриманий отримав безліч звинувачень. За даним фактом, розпочаті кримінальні провадження за частиною 1 статтею 15 «Замах на злочин», частиною 2 статтею 115 «Умисне вбивство» та статтею 342 «Опір представникові влади, працівникові правоохоронного органу, державному виконавцю, приватному виконавцю, члену громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовцеві, уповноваженій особі Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Кримінального кодексу України». Валентин Блях, «Факти».